Урочисте відкриття сухопутного компоненту навчань відбулось на військовому полігоні поблизу Одеси, де вишикувались представники об'єднаного міжнародного підрозділу морської піхоти, а також сили Національної гвардії України та сили спеціальних операцій, які також братимуть участь у маневрах. Церемонія розпочалась з урочистого підняття прапорів країн-учасниць цьогорічного Сібризу, а також виконання державних гімнів військовим оркестром. Командувач Військово-морських сил Збройних сил України підкреслив важливість проведення таких навчань з метою зміцнення міжнародного військового співробітництва, обміну досвідом та отримання нових знань і практичних навичок для ефективної протидії зовнішнім загрозам. В ході навчань будуть змодельовані різні ситуації, які можливі при виникненні локальних конфліктів і ворожих атак як на морі, так і на суходолі. Ласкаво просимо до України і до її морської столиці міста Одеси. Нами проведений комплекс підготовчих заходів стосовно планування навчання, а також весь етап розгортання сил. І я вдячний за проведені ці заходи. Сьогодні ми починаємо активну фазу навчання, в тому числі і берегову. Береговий компонент має і відіграє дуже важливу частку в досягненні успіхів навчання в цілому. Командувач ВМС України нагадав присутнім, що в Україні триває війна, і саме в день відкриття навчань проросійські найманці здійснили обстріл медичної машини, яка прибула для евакуації пораненого. Є бойові втрати. Це все пройшло, коли проводилась евакуація пораненого і влучення протитанкової керованої ракети в «Хаммер». Ми ніколи не забудемо загиблих за незалежність нашої держави, за майбутнє нашої держави. Я прошу вшанувати з хвилиною мовчання. Ми маємо донести тому агресору, який зараз є на сході, то, що Чорноморський регіон – це зона безпеки, що Росія є агресором і Україна прагне до миру. Також до присутніх військовослужбовців звернувся і Меттью Ліман, командир тактичного з'єднання 65 6-го флоту ВМС США. Він позначив головні завдання цих навчань. Перше, дозвольте виразити моє співчуття сім'ям загиблих і військово-морській сім'ї, яка втратила своїх бойових побратимів на сході України. Військово-морські сили США разом із 18 учасниками знаходяться тут для того, щоб продовжити серію навчань «Сібриз». Навчання цієї серії показують всьому світу, що військово-морські сили і Сполучені Штати Америки загалом готові підтримувати наших партнерів. Все дуже просто. Ми тренуємось і готуємося разом. Крок за кроком ми досягаємо незалежності, ми досягаємо стабільності і ми досягаємо безпеки. Ви воїни трьох стихій. Сьогодні на землі, завтра в морі, в повітрі. Завжди будете разом, як одна команда. Я бажаю вам успіхів. А саме головне – навчатися, виживати і перемагати. Сторони оглянули облаштування військового містечка для відпрацювання берегової фази міжнародних навчань. А також українські військовослужбовці ознайомили іноземних колег із вітчизняними зразками озброєння.